На п'ять воріт зачинена Полтава ховає очі в тихі явори. Ступає вечір, сторожко, помалу ворушить зорі в темряві криниці. Сторожа ходить по міському валу, і сови сплять в западинах бійниць. Вартуй, вартуй! З Курилівської брами! Вартуй, вартуй! З київських воріт уже стоять вози під яворами. Полтавський полк виходить на зорі. Готуйте кони, не близька дорога, благословіть дорогу, матері! А що там буде? Смерть чи перемога? Полтавський полк виходить на зорі! Окрема доля, той тихий зорик у безмірі ночей. Влітку у 1658 року Полтава згоріла дощу. Горіли солом'яні стріхи над Ворсклою, плавилися бані дерев'яних церков. Вітер був сильний, полум'я голотіло, і довго ще літав над руїнами магістрату легенький пот. Спалених паперів всіх отих міських, полтавських, де були записи поточних судових справ. Може, там була справа про Марусю Чурай? Може, тому й до нас не дійшло жодних свідчень про неї, що книги міські, полтавські, призвоїни під час рабування города огнем спалені? А що якби знайшлась хоч одна, аби вціліла в тому пожарищі неопалима, наче купина? І ми б читали старовинний том, що писар вивів гусячим пером. Щороку Божого, такого то й дня, перед Мартином Пушкарем, полковником, перед суддею, Богом і людьми. Чурай, Маруся, на підсудній лаві, і пів Полтави свідків за дверми. Панове судді, я прошу пробачення. Оскільки всі папери у руці, з'ясую стисло свідкам звинувачення, щоб не збивали суд на манівці. Козак Бобренко на ім'я Григорій, єдиний син достойної вдови, котора зараз у такому горі, що не схилить не можна голови. 4 роки, бувши в походах, ні в чим нагани жодної не мав. Був на Пиляві і на Жовтих водах, і скрізь, де полк полтавський воював. А це улітку повернувся додому.
хазяйство підупали за війну. І як годиться хлопцю молодому, хотів вести у дім собі жону. Отож, нагледів дівку собі рівну, дізнавши, певно, що і він її люб. Грицько посватав Галю Вишніківну, повзявши намір брати з нею шлюб. Чурай, Маруся, що його любила. Любила справді, вірно і давно. Тоді його із ревнощів убила, підсипавши отруту у вино. Страшна, панове, приточилась справа. Хай стане совість на сторожі права. Що скаже нам убивниця на це? Сидить, мовчить. І дивиться, і все. Вона ж прилюдно в злочині зізналась. Всі чули, як негідниця каралась? Коли до Гриця мертвого припала, казала все, як зілля те копала, як полоскала, як його варила і як уранці Гриця отруїла. Вона ж співала, наче голосила, на себе кари Божою просила. Співала так, як лиш вона уміла, а потім раз, неначе занеміла. Ой, не дарма кажуть, що Маруся відьма, що у Полтаві гірших нема. І всі це знають, і по ній це видно. І що ж, вона співала і сама. Котра дівчина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає. Ні, а було так. Недавнечко, опіння, вийшла я... Трозидали погрома! Панове судді, тація мене на тоці змазує. Так от кажу, недавнечко. О півнях вийшла я, щоб глянути з надвору, бо щось мені ускочило в димар. Дивлюсь, Грицько вертається додому. І звідки б то? Та ще й на підпитку. Якісь такі ніяк не вдягне свитку. То я питаю, ми ж сусіди. Гей, це де ж тебе так хлопче замарило? Ой, чарку випив там в одних людей. Чогось біля серця заварило. А невдовзі, невдовзі, чую у Бабренки великий гвалт. Я туди городом. Ой, лежить Грицько у чорнобривцях на смерть убитий. Ой, є доказ, я... що вона дала пиття? Ну хто б ще міг труїти Бабренка Гриця? Кому він ще так знівечив життя? Шановний суд, любилися ми з Грицем, побратись мало, мови не стоє, а що ходив до тої чарівниці, пановий суд, то істина не є. Вона у нього розум відіймила, то було не тепер, колись. А щоб вона була йому не мила, то хто ж його присилує женись? Вона ж дурна, чогось була, топилась, потім ще заслабла і злягла. А я кажу, чого ти причепилась? Чи ти йому на власність не була? А він такий, що він брехат не буде. Грицько був чесний, не якийсь бабі. Він сам казав, що вже її забуде. І вдома в нас він був уже як свій. Уже осінь мали ми побратись. Помщаючись пропала сама. І тато наш вже на весілля втратились. А Гриць умер, а Гриця вже нема. В такому разі будемо відвертки, хоч як не тяжко тут не до прикрас. Скажіть, чому ж тоді у ній з моєї смерті таки у неї був, а не у вас? Що скаже нам убивниця на все? Сидить, мовчить. І дивиться, і все.
Мовчить? Бо стидно? Бачив Бог із неба. Я знаю все, так наче там була. В ту ніч вона сама його до себе, розпутниця, обманом затягла. Яка сидить, немов свята та Божа. Оно така вже вдача потайна. Вона обличчям з янголами схожа, але в душі то чистий сатана. Якби я вам про неї розказала, що говорив про неї хто кому, вона в Полтаві світу зав'язала. Хіба Грицькові тільки одному? Хіба вона за ним не побивалась? Вона сама Грицькові нав'язалась. Який би спосіб? Зараз розкажу. Вона його іднолітка, панове. Пора кибету мати на плеча. Я вже й варила зілля полинове, щоб мій Грицькові туги не зачах. А він весь там. Якраз перед походом не спалося мені, як на біду. Грицько устав і щась поза городом, а я тихенько на серці іду. А вечір темний, хмари, мов повісьма, гора шумить. Було перед дощем, вона ж йому на шиї так повисла. То я собі засіла за кущем. Хіба я щось сказала недоречно? Дивлюсь, вже Грицько Марусю й пригорнув. Вчинили ви, сказати б нестатечно. Який вас біс на тоє подоткнув? В цій справі поруч правда й брехня. Я як суддя вважаю особисто, чи то була отрута, чи дання. А в кожнім разі це було вбивство. У мене син один чичих панове, і запечалля на душі одне. Одна у серці шпичечка тернова, не дай же Бог уприйме дремене. Ну добре, як воно вам у охоту, то діло ваше, хоч воно і гріх. Ви, мати, знався отаку несноту, чого ж тоді не розлучили їх? Щоб у заміжжях погубив підметки? Чи як чернець? Скоромився мирським, чи що пішов до таці, кислометки, котря тягалась бомб з надиськи. Ой, людочки, та що ж вона вмережить? Це наклеп порихло трясти мене, даже ти хоч на мене, суко, не прише. Це я прошу особи урядові, та хай же Бог мене усю як є. Як щось оту збрехала я судові, і на душі, і на тілі обіб'є. Я прошу, посвятую справедливість. Наказую вам стати і не клясти, а таці загуби неповсягливість два фунти воску в церкву принести. Чужа душа, то кажуть, темний ліс. А я скажу, не кожна, ой, не кожна. Чужа душа, то тихе море сліз. Плювати в неї гріх тяжкий не можна. І чим ви будете карати моє смутне, зацьковане дитя? Чи вигадаєш суд і магістрати страшнішу кару, чим таке життя? Ви грамотні, ви знаєте латин. За крок до смерті, перед вічним сном одного прошу, у мою дитину не кидайте словами, як багно. А я скажу відкрито і вселюдно. Буває всяко, доля не чирінь. Любов – це, люди, діло неосудне. Во всі віки, во вік віков. Амінь. Даремно ви вбовкнулися в річ. Ото жінок і не пускають січ. Я до Мартина Пушкаря, як посланець, прибув у Січі, полковнику. Вам лист від пожилого. Гаразд. Що нового? Погана звістка. Обступає ворог. Богдан козацтво стягує під Білу. Потрібна поміч. І потрібен порох. Потоцький йде на зустріч Радзивилу. Ну, як тут? Мирно?
Пишете папери, язик зломивши на судейський штип. То не питай, то не язик, а нерви. Ти чув таке? Козак у нас погиб. Погиб? Козак? Та що у вас в Полтаві? Облога? Зрада? Зачітка? Бої? Та ні, Маруся, он сидить на лаві. Струїла хлопця, судимо її. Чи показилась? От такой, як бісю. І білу церкву стягну до полки. Палає Київ, знищено три ліси. Уважи, он як гинуть козаки. Там бій, там смерть, там зламано границі. Туди не дохве, лється наша кров. А тут погиб. Ваше на спідниці не перешили ваших коругов? Вас у нас висіч, а ми Полтава. У нас права, ми ж охоронці права. У вас за вбивство кара там яка? За вбивство? Кара проста! Як по злобі козак уб'є. Не дай Бог козака. Живого з мертвим у одному грові. А тут, бач інше, тут все навпаки. Погиб козак від женської руки. До Марики. Така у вас і смерть. Безславно вмер. А кажете вбито? А запорожці? Люди без крутьверть, все кажуть щиро на своє копита. Як би ми ремигали, як воли. Як би ми так чесали язиками, то вже давно країну віддали, не мавши часу бути козаками. Ця дівчина, обличчя як з ікону, і ви її збираєтесь карати? А що як інший вибрати закон? Не з боку вбивства, а й з боку зради. Ну є ж про зраду там які статті. Не всяка ж кара має бути незбожна. Що ж це виходить? Зрадити в житті державу злочин, а людину можна? Як не крути, закони судочинства вагатися не дозволяють нам, запобігавши, щоб такі злочинства не множились посеред християн. Ми мусимо вбивцю засудити до страти, як нам велике право і статут. То що ж ми будемо думати, гадати, на цей закон є акурат, на квесію оскаржену дати, і хай там з нею поговорить кат. На квесію? Панове, це жорстоко, і божі сльози не падуть закон. Вже скільки літ судюю в Полтаві, всього було багато ваші справ. Сиділи всякі в мене тут на лаві, такої ще халепи я не мав. Вже виступили свідки і очевидці, суд має перейти до пропозицій. Панове судді, важко розібрати, що і до чого, як воно було. Нехай простить і та, і друга мати, а їхні діти учинили зло. Але, мабуть, ми правди не зурочим, що світ же й так замішаний на злі. Якщо платити злочином за злочин, то як же й жити, люди на землі? І хто вбив Хорунжого? Дівчина. А як по ньому тужить? Як вдова. Он, подивіться. Є ж якась причина. То вже стоїть людина нежива. Закон є суть. Тверда його основа. Для того він і зведений судам. Але оце як хочете, панове. А на тортури згоди я не дам.
Я прошу, люди, вислухать мене. Багато слів страшних тут наговорено. Ніхто не говорив про головне. Я, може, божевільним тут здаюся. Ми з вами люди різного коша. Ця дівчина не просто так, Маруся. Це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила Батава, її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена і її пісні. Ще тільки вирок, і скінчиться справа, і славний рід скінчиться чураї. І я, хто десь співатиме Полтава. Чи сльози не душитимуть її? Суд припиняє всякі запитання, дає підсудня слово вам останнє. Щоб перед тим, як вирок наш почути, зранили ви потяг сльозу покути. Тоді такий ми винайшли наказ. Ми вряд зіпершись на свідоцтва голі, такий-то спосіб справа рішена, що має бути карана на горлі, на шибениці, значиться, обвішена. Все як світ. За що себе корить? Мовчить Полтава, наче приголомшена. Перехотілось людям говорить. А власне що ж? Такі часи криваві. Що варт життя? Ну, стратять ще когось. Промчався вершник. По німій Полтаві у серці міста громом віддало. Простого тіла смутком вечором хитнуло тиші синій оксами. І тільки вершник за полтавським ровом десь даленіє цокотом копить. Самотній вершник зникне за туманом. Сторожа вслід подивиться йому. Той вершник зветься Іскрою Іваном. Йому сьогодні тяжче, ніж кому. Уже він там, за долиною, вітрами тугу спалює з лиця. Що ж, горе горем, а війна війною. Послав полковник гетьману гінця. Пройшло життя. Не варт було і труду. Лише образи наберешся вщерть. Останні дні вже якось перебуду. Та вже й кінець. Переночую смерть.
А що в житті потрібно ще мені? Отбути всі ці клопоти земні, оці останні клопоти отбудь. Іти туди, куди мене ведуть, аби отбути. Все вже отбути. І щоб не бути, щоб уже не бути, 3 дні дали на розмисли мені. А нащо вже тим смертникам 3 дні? Так заснула, наче потонула. Ще щось хороше снилося мені. Прокинулась, ні, як не розберуся. А чого я тут? Хто вбивця? Хто Маруся? Сама від себе? Ще така далека? Немало це приніс мене лелека. Та й попустив у мальвах і жаржинах на тих ранкових росяних стежинах. І я ще, як малесеньке дівчатко, щоранку починаюся спочатку. Солодка млість, бліднесенький промінчик, як добре жити. Думати про інше. А сон минув. Простану. Натомість холодним болем обпекла свідомість. Єдине слово виникло. Невже? Душа болить. І тіло як чуже. Все так, як є. Приречена. Одна. Стіна. Стіна і хати. І стіна. А... Вітаю. Сумно, сумно, сумно благословляється на світ. Десь коні ржуть і глухо грають сурми. Полтавський полк виходить у похід. Десь грають сурми. В добрий час їм грати. В Летаври б'ють так само, як колись. Душа рванулась і застрягла в ратах. Прозорі руки з гратами сплелись. Далекий гомін сповнює в'язницю. Десь вітер гонить куряву руду. Це вперше грицю. Це вперше, Грицю, що я тебе в похід не проведу. Прощайте, хлопці, бийтесь до ладу. А я вже вам і пісні не складу. І друга ніч
Не спалося не мить. А спокій дивний, наче я вже там. І спогади сльозами неомиті приходили прощатися з життям. Чомусь згадались ночі на купала, зірками ніч прозоро накрапала. Безмежне небо і безмежний світ, а нам всього по 18 літ. Такі несмілі, ще тремтять вуста. Отак до ранку ніч і висота. А ще згадалось колесо вогненне. Згори в долину котиться проз мене. Обкручене соломою летить і палахтить на світрі, палахтить. І розгубивши іскри всі біч, обвуглене заточується в ніч. А вже дівчата в лахтах у намисті вінки пускають за водою вниз. А вже гадають, хто кому домислі. А хлопці зносять до багаття хмиз. Вінок пливе, зникає за корчами. Чи, може, десь його прибило? Чи, може, десь лежить примулений піском? А потім, як зламалося весло і закрутило душу, і понесло, і закрутило такому вирі, було б тоді скінчитися літам. Душа летить в дитинство, як у вирі, бо їй на світі тепло тільки там. Бобренчиха все губи затискала, нікуди з дома Гриця не пускала. Зустріла матір десь біля криниці, на сам кінець промовила таке: якби ти добре у Бога попросила, то мали б ми ще й радість на віку. Твоя б пішла за гетьманського сина, а мій хазяйську сватав би доньку. А мати й слова тільки почала чогось про мене дбати, як про хвору. Дивлюсь, і в церкву старістю пішла дорогою кружною через гору. Мамо, то це вам допік, що ви вже не ходите тудою. Я й стежку обминув їх бік і закроплю свяченою водою. Чого ви, мамо, не злюбили, Гриця? Яка вас думка все не полиша? Ой, не служать очі на таке дивиться, щоб так двоїлась хлопцеві душа. Чого ви, мамо, не злюбили, Гриця? Та він же в світі отакий один. Доню, доню, в їх до смутку гроші, то ж вишняки, то ж Галя, зрозумій. Але ж то ж Гриць і я, то ж ми із Грицем, та він же в світі отакий один. Він, мамо, горбик, він козак, він лицар, і що для нього гроші, мамо, дим. Хіба наш батько
Ласий був на гроші, хоч таяр він у вузлик зав'язав. Хіба ж не ви були в золотоноші єдине золото, яке він там узяв? Ой, не рівняй, ротив людей, як верші. Ти кажеш, батько, а життя біжить. Наш батько з тих був, що помирали перші, а Гриць Бобренко з тих, що хочуть жити. Скажу тобі з розпачу гіркого, є ж лицарі у нашому краю. О, Боже ж мій, на кого ти, на кого збагнітувала молодість свою? А я чуток не дочував. Втішала матір по первах. Але сама вже відчувала, що ось правди є в її словах. Кого діждалась? Парубка чи воїна? Чому не йде? Здавалося, в ці дні моя душа прогіркла й перестояна, вже скоро душу витравить мені. Чого сидиш? Одвик хазяйнувати. Мені б оце невістку молоду, а то все мати, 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 мати. Чи я коли хоч помочі діжду? Тече повітка, хата занехаєна, підмокло сіно, поламався віз. Все просить рук, усе кричить хазяїн. І грошей треба позаріз. Чого ви, мам? Є в нас, слава Богу, і хліб, до хліба, й поле, й воли. Якби ти взяв ще дівчину, не в Богу, то, може, якось ми і прожили. В тієї Марусі, що не слово насторч, та ж там росте на хаті кропива. Мені таку невістку, ані на оч. Ні на оч, сину, поки я жива. Хіба то дівка, то таке ледащо. Усе б співала, Боже упаси, ми вже й без неї з'їхали ні на що, а з нею геть же зійдемо на пси. Та й те сказати, що вона співає, сама собі видумує слова. Таких дівок на світі не буває, хіба для цього дівці голова. Які там за світ стали козаченьки?
І цілий полк співає. Дивина. Це щось для дівки, сину Височенько. Не вірю, щоб складала це вона. Бо людські сини, невістки і дочки, співали сину з роду і тепер. Посіяло гірочки та натіпала конопель. Шли корови із зіброви, нащо мені чорні брови? А про любов, походи і лабети на те дівкам не вчеплено кебети. А що покрили дівчину неславою, не буде доля, мамо, нам сприяти. А гроші? О, ну горщику під лавою ще й поплем притрушені стоять. А то твої? Чи ти доклав старунку? Чи ти укинув толяр хоч туди? Ну що ж, іди бери свою чаклунку. Гроші є у матері. Веди. Така мені від тебе, сину, дяка. Живу, роблю, гарую цілий вік. І все тяну, одна як шкапеняка. Іди, женись, хай буде не по-людськи. Але як пустка свисне у печі і наполодивши злиднів голопуцьких, не посилай до баби по харчі. Щоб так і знав, як сходитиму світу, то не лишу тобі заповіту. Все отпишу на церкву і монастир. На всю Полтаву будеш богатим. Ну що? Вернувся. Що воно за диво? Під берестечком бився ти сміливо. Під Зборовом також. І над Пилявою своє ім'я ти не покрив неславою. І тільки у домашньому бою сміливість раптом втратив ти свою. Не смій. Так воно й є. Не так ті кулі козаку страшні, як це щоденне пекло на душні. Я поки міг, то якось відгризався. А в неї ж знаєш, не жало. Що я намучив, що я надерзався. І просто здався, ради не було. Отак і сталося. Вийшов я із хати, дядьків своїх узяв у старості, і сам не знаю, щоб одну кохати, а другу в церкву дрінця вести. Які я муки пережив пекелі, от крику серця, як я не оглух. Шкварчалась совість, наче на пательні, і отганялась от зелених. Мені ж, мабуть, до віку буде сниться, як я стою, не піднімаю віч. А ті свати лопочуть про куницю, а та дурепа колопає піч. Та слава ж Богу, що боронить звичай чіпати дівку, я ж би й не зміг. Палив мене такий великий віч, що так би взяв та й безвісті забіг. Коли я йшов, Марусю, повстання, я твердо знав, що ти вже моя, що це любов і перша, і остання, що не знесе ніяка течія мене убіг, що я вже нікому в світі так не поклянуся. Дівчата потягли на вечорницю. То я пішла, щоб дома не сидіть. Я оступила. Гриць прийшов із нею. Мене побачив, очі опустив. Враз поповзли по вилицях рум'янці. Очима більше не зустрічались ми. Він танцював із Галею. І в танці, мов щось, топтав і нищив чобітьми.
Воно було на танеці не схоже. Ті корчі мук в зеленім кунтуші. Аж хтось тоді сказав, а не дай Боже так танцювати на виворі душі. Після тих проклятих вечорниць пройшло 2 дні. Вже добре споночило. Аж, Боже мій, заходить в хату Гриць. Марусь, я прийшов на віки. Я на коліна ставлю, ти простиш. Я найдорожче сплакала віта. Чого вернувся до моєї хати? Ми ж розлучились, матінко свята, чи я ж тебе примушу кохати? Коли своїм коханням поступився, заради грошей багатських мнив, чи ти тоді від мене відступився, чи сам себе навіки обманув? Себе, Марусю, не дивись, вороже, мені ті дні повік не одволять. Тут 2 матерів, твоя і Божа. Хай нас на шлюб вони благословлять. Людей накличем, зробим перепросини, щоб знали всі, хто чеше язиком. Марусь, зараз, ще до осени, поберемось та й вступимо в закон. А Галя, Гуска, і по ній це видно. І все, і годі, я одей втік. Ти ж ніч моя і світло моє денне. Вже тут брехать, який мені Хосен. Прости за все. Воно таке буденне. А я ж не можу без своїх пісень. Коли я там і говорив, і клявся, я знав одне, збрешу, не помилюсь. Як хочеш знати, так, я їм продався. Але в душі на тебе я молюсь. Іди собі, іди. Мені ж нема куди. Іди до неї. Будеш між панами. А я за тебе, Грицю, не піду. Це ж цілий вік стоятиме між нами. А з чого, Грицю, пісню я складу? Білими вустами повільно пив.
і випив, і погас. Ой, сонце, сонце, промінь твій останній, оце і є вся правдонька про нас. Не помста це була, не божевілля, людина спроста ближнього не вб'є. Я не труїла. Те прокляте зілля він випив сам. Воно було моє. Як тепер тебе забути? Душа до краю добрила, такої дивної отрути я ще ніколи не пила, такої спраглої печалі, такої дивної жаги, такого зойку в мовчанні, такого сяйма навкруги, такої зоряної тиші, такого безміру в добі. Це, може, навіть і не вірші, а квіти кинуті тобі.